Сьогодні поговоримо про прорив росіян на Харківському напрямку. Що це означає? Те, що відбулося вчора і сьогодні, відбувається. Неспроможність ЗСУ стабілізувати фронт. Що це саме? Я передбачав таку ситуацію на початку війни і середині війни, що ситуація 24 лютого 2022 року може повторитися. Що мається на увазі? Для прикладу, уясню своїм глядачам, щоб було зрозуміло. Не вистачає людей, не вистачає ресурсів військових. Саме військових ресурсів. Що мається на увазі? Боєприпасів, снарядів. Вони на папері є, а насправді їх нема. Бажаючих також нема. Через те, що Збройні Сили України себе дискредитували повністю. Я давно про це кажу, що мобілізація була зірвана не блогерами, не юристами, не правозахисниками. Підкреслюю, самими бійцями ЗСУ та єдиним телемарафоном. Через цькування, підкреслюю, цивільних, через порушення прав цивільних, через диктаторський закон проти ЗСУ 8721, через невиплати компенсації загиблим сім'ям по 15 мільйонів. Також через те, що Республіка Україна не виділяє кошти на протези та лікування поранених військовослужбовців. 200-300 гривень на місяць – це не про що. Або взагалі звільняє поза штат. І такі особи не є в частині. Я відкрив вам таємницю. У списку військової своєї частини ви взагалі не числитесь, тому що ваша, підкреслюю, так звана військова частина не існує і не створена розпорядчим актом. Взагалі не створена. Це така фейкова військова частина, щоб зняти з себе відповідальність за розкрадання державного майна та військового. Не нести жодної відповідальності не перед ким. Не перед вами, хто зараз в ЗСУ або поранений, або поза штат виведений. Робіть, шановні, висновки цього. Ті, хто мене хейтять стосовно створення української націоналістичної армії, з необмеженими нічим повноваженнями, ані законом, ані міжнародними конвенціями, ані Конституцією, отримали те, що зараз відбувається в Харківській області. Будь ласка, 40 кілометрів вже не ваші тимчасово. А тимчасово може бути і назавжди. От вам і ваш фронт для Збройних сил України, які зараз несуть великі втрати, як і ЗСРР. Корупція з'їдає країни зсередини і ззовні також. Відсутність реформ. Ті, хто мене не чув і не чує про необхідність створення такої армії і ліквідації силових структур, подивіться, будь ласка, минулий ролик. Я відверто казав, що мобілізація в Україні не досягне успіхів. Навіть каральними методами або методами ще гіршими, ніж зараз прописані. Якщо ви пропишете, бажаючих все одно не буде. Змусити проти волі воювати ви також не зможете, коли вся військова частина відбалиться. Ти помирати за вас не до командира. Цих
військових частин, які солдат, підкреслю, відправляють на забій. Жодного забезпечення немає. А якщо є, давайте уявімо, зараз прийде забезпечення за мене. Що буде відбуватися далі? Чи вдасться відбити кордони Харківської області? Уявімо, що будуть відбиті кордони Харківської області повністю. Ну, десь до кінця цього року, можливо. А можливо і ні. Я передбачав, що може бути здана Харківська область, Донецька область, Луганська область, Запоріжжя, Запорізька область, Херсонська область. І росіяни закріпляться на правому березі міста Миколаїв, і там будуть зупинені. Я все це передбачав і передбачу. Мої прогнози точні завжди збуваються. Чому відбувся цей акт тероризму Росії стосовно нас? Де Зеленський заміновані кордони з Російською Федерацією? Чому, підкреслюю, вище військове керівництво Республіки Україна, знаючи, в мене питання, як у головного стратега України, як правильно воювати, чому, знаючи, що у вас там є угрупування військ Росії, ви за декілька днів, коли попереджав один із військових, що буде наступ на Харків і на Харківському напрямку, ви нічого не зробили, щоб знищити це військо росіян. Ви нічого не зробили. Чому не знищили їх штаб? Чому не знищили їх військове керівництво цією військовою частиною? Нічого не було зроблено. А я вам відповім, чому. Ракет і озброєння немає на це. Але є бити по нафтобазам Росії чи по школам або лікарням або іншим цивільним і нецивільним об'єктам Російської Федерації. А захистити свої міста та села вони не можуть. Так звані ЗСУ не можуть. І виникає питання, хто на кого працює? Я стверджую, що в вищому воєнному так званому керівництві України зрадники батьківщини, які не знають жодної стратегії, як воювати. Чому не розбиті досі питання росіяни? Питання відверте. Ви досі бомбите Росію? Але не знищуєте Росію. Та втратили вже багато людей на Харківському напрямку. Як і декілька років назад, коли ви брали Харківську область. Ніхто ж не каже, скільки ЗСУ втратило людей. Приблизно можна підрахувати. Приблизно не менше, ніж 5 тисяч. А то і більше. Також ми ще не рахуємо втрати на Донецькому напрямку та Луганському напрямку. А там вже більше, ніж 50 тисяч військових та цивільних. Один тільки Маріуполь, 120 тисяч загиблих. Так і живемо, шановні українці, коли вище керівництво України створило нам котли, не попередило населення 24 лютого, і до 24 лютого. А тепер каже, що всі агенти Кремля, найбільші агенти Кремля, то є Зеленський, Єрмак та вище керівництво. Генерали, які вам і нам брешуть. Тому не дивуйтесь, що росіяни швидко заходять, тому що ЗСУ швидко відступають. Замість того, щоб виконувати свій обов'язок, порушуючи присягу на вірність українському народу,
А чому так відбувається? Тому що нічим стріляти, нічим оборонятися. Немає боєприпасів, немає боєкомплекту. Так і живемо, шановні українці. То в чому винен? Я думаю, що сам Зеленський та міністр оборони Сирський, які купили свої посади через корупцію систематичну і несистематичну, тому і втрати величезні в Харківській області. Хтось там скаже, неправда. Правда, правда. З обох сторін величезні зараз втрати в Харківській області. І рік назад також були величезні втрати на Харківщині та інших окупованих територіях, які ми звільняли. У лапках звільняли. Тому маємо, що маємо. Що з цим робити? Якщо ви дійсно хочете, кожен з вас, хто зараз знаходиться біля кордонів Російської Федерації, я розумію, що ви не хочете в Збройні Сили України та не хочете бути мобілізовані. Слухайте уважно, що я вам пропоную. Створюйте загони самооборони. Купуйте зброю. Відбивайте ворога з української землі, якщо можете. Вчіться стріляти, бо ніхто, окрім вас, не зупинить цього ворога. Справа в тому, що Збройні Сили України в свою чергу займаються дискредитацією тилу, своєю дискредитацією та приниженням цивільних. Вони призивають до вашого, шановні українці, цивільні, катування та вбивства з екранів телемарафону, з екранів інших блогерів та ютуберів. Я це називаю публічні заклики до геноциду української нації. За це оцих військових потрібно карати дуже жорстко. Довічне позбавлення волі за порушення присяги. Це вже державна зрада, а державна зрада – це пожиттєве ув'язнення та диверсія проти України, я вважаю. Юридичний захист кожного гарантує від цивіля цих утилізаторів. Але треба пам'ятати, що ви повинні себе захистити. Ніхто, окрім вас, вас не захистить. ЗСУ вас не захистить від Російської Федерації. Все, що вони можуть зробити, це вас катувати. От і все. Струмом, бити кастетом по голові чи пістолетом. Це їх візитна картка Збройних Сил України. А потім вони кажуть, що хтось дискредитує ЗСУ. Вони самі себе дискредитують своїм відношенням до цивільних, своєю хамською поведінкою і неналежною поведінкою, порушуючи устав Збройних Сил. Хочу наполягти на тому, що, на жаль, ДБР не захищає цивільних, а повинно реагувати на кожен такий випадок стосовно кожного військового, який там десь щось каже проти цивільного. Це вже порушення присяги. Де реакція ДБР? Немає. Я вимагаю реакції ДБР на кожний вислів ЗСУшників в тилу і не в тилу катувати, гвалтувати цивільних. За такі заклики вони повинні отримати пожиттєво. І без права вийти коли-небудь. Без права, підкреслюю. Якщо ви, слідчі ДБР, на це не можете зреагувати, кладіть своє посвідчення, свою зброю та звільняйтеся. Якщо ви не можете навести лад в цій системі
зі Збройними силами України. Відверто кажу, що те, що відбувається, це погана картинка. На міжнародній арені це псує міжнародний імідж України, підкреслю, це стосовно Збройних сил, це стосовно їхнього підрозділу ТЦК ЗСУ. Реакція слідчих, ігнорування і так далі, і так далі. Як і слідчих суддів, які нічого не роблять. І не розслідують справи. А справи рік побудуть і закриваються на досудовому слідстві. Так і живемо, що свавілля відбувається. Але результатом цього свавілля стане наступне обвал фронту. Тому що коли буде велика кількість загиблих ЗСУшників, які там призивали катувати, гвалтувати цивільних, і цим займалися проти своїх побратимів, підкреслю, проти цивільних, підкреслю, потім вони дивуються такій реакції населення, відсутності донатів, ведіть себе чемно, ви ж не ведете себе чемно, тоді які питання? Питання лише до себе, а не до блогерів чи цивільних. І ще підкреслюю, маніпуляція про те, що цивільні ухилянти. Ухилянтами є ті, підкреслюю, хто у пікселі за 2 роки не взяв Крим і Донбас. Не ртом по клавішам. І хто називає інших з екрану телевізора чи Ютубу ухилянтами. Саме ви ухилянти, саме ви зрадники, хто про це каже, що цивільних треба гнобити. Ні, ви зрадники, ви порушили присягу, ви порушили кримінальний кодекс і ви будете відповідати. Рано чи пізно ми вас будемо судити, ми всіх вас знайдемо, ми будемо вас судити. Військовий і надзвичайний трибунал буде по вам усім, ми не забудемо і не пробачимо вам нікому, хто порушував права цивільних. Підкреслюю. І ми не зупинимося в цьому поступі. Хто порушує права цивільних з військових, будуть сидіти по життю, без права вийти, без права на амністію. Це справедливо. Слава Україні! І пам'ятайте, краще донат мені, ніж донат на ЗСУ. Скинете донат на ЗСУ, завтра ТЦК СП вас забере на фронт Харківської області. Чи готові ви без амуніції помирати за інтереси Зеленського? Подумайте над цим питанням. Поки ще є час. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. З урахуванням нових змін та закону 10449. А також неправовий захист по темі військового права та ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд – 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. В залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Також я надаю консультації стосовно адміністративного права, цивільного права, господарського права, земельного та інших норм права. Обов'язково
Підпишись на цей YouTube-канал та на мої соціальні мережі. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій обов'язково Telegram-канал ОМК, а також на мій основний канал Telegram та в інших соцмережах. Розповсюджуй відео в усіх соцмережах, жми кнопку «Спонсорство» в описі до цього відео. Становись спонсором. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики стосовно правової ситуації в Україні, поза її межами. Також вибудовується завдяки вам правовий ваш захист від того свавілля. Пишіть і звертайтеся на електронну пошту academy.lavier@gmail.com.